Підбиваємо інформаційні підсумки доби. В студії працює Світлана Комлєва. Про що сьогодні розкаже журналісти нашого телеканалу, дізнаєтесь вже за мить. Потребує капремонту відновлення доріг, майстерня міста, спільні ідеї, День здоров'я, спортивне свято, архітектурна пам'ятка, унікальна церква, врятоване кошеня, спецоперація в Мукачеві, міні-міс, закарпатська красуня. Зустріч на вищому рівні. Петро Порошенко зустрівся з президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом у Вашингтоні. Про це президент України розповів під час спілкування з журналістами. За словами глави держави, Україна отримала підтримку з боку США щодо суверенітету, територіальної цілісності, незалежності нашої країни. Під час зустрічі йшлося про те, що США підтримує Мінські домовленості. Наголосив Петро Порошенко і на співпраці зі Сполученими Штатами у військово-технічному напрямку. Також президенти обговорили важливість постачання вугілля та зрідженого газу до України. Кабінет міністрів України підтримав низку проєктів, ухвалення яких дозволить підняти пенсійні виплати громадянам. Мова йде про проєкти законів, що приведуть до справедливості у пенсійній системі та підняття пенсій для 9 мільйонів пенсіонерів з 1 жовтня, наголосив Володимир Гройсман. За його словами, йдеться про 4 законопроекти. Про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо підвищення пенсій, а також зміни до Митного кодексу щодо пенсійного забезпечення, зміни до Податкового кодексу щодо питань пенсійного забезпечення та про внесення змін до Бюджетного кодексу щодо підвищення пенсій. Верховна Рада прийняла законопроект про автоматичний арешт коштів боржників за комуналку. Рішення суду будуть виконувати і без участі самого боржника. Законопроект про зміну юридичних кодексів, ініційований президентом, Рада прийняла у першому читанні. Серед іншого, він вводить норму про автоматичний арешт коштів на банківських рахунках боржників за комунальні послуги. Якщо проект остаточно підтримують, у судах з'явиться система автоматизованого арешту коштів. Олег Ляшко вимагає підняти мінімальну зарплату до 5 тисяч гривень, а не до 3700, як пропонує уряд. Так політик відреагував на урядову резолюцію на 2018 рік, за якою мінімальна зарплата встановлюється на рівні 3700 гривень. Зусиллями нашої команди із нинішнього року мінімальна зарплата піднята вдвічі і становить 3200. В новому році уряд хоче зробити 3700. Ми такими темпами будемо йти до Європи 1000 років. Тому що якщо ми розказуємо, що маємо жити в Європі, значить це не тільки безвіз, а це робота і достойна зарплата, яка дасть можливість людям користуватися перевагами безвізу, годувати свої сім'ї і заробляти собі на прожиття. Тому ми вважаємо, що ці принизливі подачки 500 гривень на рік – це ображає кожного українця. 4 мільйони людей сьогодні в Україні отримують мінімальну зарплату. Народний депутат переконаний, єдиний спосіб подолати бідність та розвивати економіку – це підвищення доходів громадян. Ми вимагаємо від уряду переглянути свої бюджетні резолюції і встановити мінімальну зарплату з 1 жовтня нинішнього року на рівні 5 тисяч гривень на місяць і з нового року додати ще 1500 гривень для того, щоб люди отримали достойну зарплату і мали можливість годувати свою сім'ю. Затримали на хабарі. Лікарка з Хуста може сісти на 10 років за 400 доларів. Медпрацівниця Хуської райлікарні пообіцяла вирішити питання про надання довідки про групу інвалідності за таку суму. Про це інформує прес-служба прокуратури Закарпатської області. Викрито при одержанні 400 доларів неправомірної вигоди одного з медпрацівників Хуської районної лікарні, яка до того ж є ще й працівником медико-соціальної експертизи. Тобто тої комісії, яка видає довідки про інвалідність. Саме за це медпрацівник за попередню інформацію вимагала і отримала 400 доларів неправомірної вигоди від одного із закарпатців за те, щоб надати йому довідку про інвалідність. Затримували медика працівники слідчого відділу прокуратури Закарпатської області спільно з співробітниками відділу боротьби з корупцією та організованою злочинністю ОСБУ в області. Наразі вирішують питання про оголошення лікарю підозри у вчиненні кримінального правопорушення. Пожежа на сміттєзвалищі. Сьогодні зранку біля Яршавського села Дубрівка загорівся полігон. Місцеві жителі бідкаються вже давно. Сусідство зі звалищем відходів їх аж ніяк не тішить. Сміття летить у подвір'я, постійно стоїть неприємний запах. Люди вимагають утилізувати відходи та обмежити доступ до звалища іншим громадам. Тему продовжить Артур Іванчо.
Жителі села Дубрівка заблокували в'їзд на сміттєзвалище, що знаходиться біля їхнього села. Люди кажуть, їм увірвався терпець. На дворі постійний сморід, а відходи вітер розносить по полях та дворах. Рано встаємо, дихаємо мусором, вечором лягаємо з мусором, куча криз ходить уже по селі, як люди, куча ворін розносить цю всяку заразу, хворобу з мусорника. Ми хочемо, щоб мусорник закрили, районний. Попросили, там запит надали, написали активну заяву, назбирали і віддали до державної адміністрації. І ми хочемо, щоб нам дали копію документів, на якій основі чого був цей договір складений, договір про надання 10 гектарів землі. Це додатково, що тих 4-7 гектарів, які вже були під цю звалку. І ми хочемо подавати в суд на розривання договора із екоіром в односторонньому порядку, тому що умови договору не виконуються. Люди розуміють, що забрати сміття із полігона неможливо, але просять, щоб його звозили сюди хоча б в меншій кількості. Цей мусорник тут не зараз створений, але було мусорник лише сільський і з Іршави. Зараз зробили його районним. Місцеві чули інформацію про те, що полігон невдовзі мають розширити, тому іншого виходу, як перекриття в'їзду для вантажівок, що звозять побутові відходи, не бачать. Первоначально було 4,7 гектарів виділено для сміттєзвалищ. Потім рішили, треба ще нам гектари, бо ми хочемо розширятися. Щоб вилучити сільськогосподарські землі, вони написали просьбу, треба розширити кладбище якоби. От з таким макаром вони дістали 10 гектарів на кладбище. Два місяці, вроді би, то так держало. Рішили, що не треба нам кладбище, давайте буде мусор. То є бізнес, то є бізнес. Но для них, а для нас смерть. Про кількість вантажних автомобілів, загальну площу сміттєзвалища та чи дійсно планується розширення, дізнались у одного із засновників фірм «Екоір». Маємо 4,7 гектара для розвантаження площа. І було нам виділено 10 гектарів для будівництва. На протязі дня десь 2-3 машини, інколи, можливо, і 4, бувають сміття. Сміття звозиться з Іршавського району, з міста Іршава. Працюють тут товариство «Екоїр», підприємець «Дешко», тепломістофірма і деякі сільські ради. Сюди нам привозять сміття, з ким є заключені договори. Люди кажуть, «Екоїр» обіцяло запустити лінію із сортування сміття, пакувати його в касети та вивозити. Але, за їх словами, не робиться нічого. Засновник товариства «Екоїр» пояснив, чому. 10 гектарів нам виділено від початку було під будівництво. Ми там нічого не здійснювали, тому що на даний час у нас фактично нема коштів «Екоїр». Це все ми впираємося в інвестиції із Словакії. Станом на сьогоднішній день інвестор інвестував 800 тисяч євро у техніку, у всі роботи, і тут ми зупинилися, тупо зупинилися. І відтоді нічого не робиться, все залишилося на тій стадії, на якій було розпрацьовано. В Дубрівці кожен житель має колодязь, воду з якого п'ють і використовують для приготування їжі. Люди занепокоєні, чи не призведе це до спалаху хвороб, адже сміття перегниває і забруднює підземні води, які використовують жителі Дубрівки. Проблема залишається актуальною і жителі не збираються відступати. Крім цього, людей спіткала ще одна біда. Сьогодні зранку на сміттєзвалищі почалась пожежа. Очі заливали сльози і горло давило. Ви розумієте, то не може бути круто. Площа загоряння становить 100 квадратних метрів. Гасили вогонь 15 рятувальників та 3 одиниці техніки, а також бульдозер. Дима вже нема, але утворилися шахти, що можуть виникнути пожежі знизу. Зато не даємо повернення підрозділів, будуть працювати, поки повністю пожежа не буде ліквідована. Яка причина загорання та хто до цього причетний, наразі невідомо. Україна очікує сироватку від ботулізму як гуманітарну допомогу від організацій ПРО ООН та Червоного Хреста. Про це на брифінгу у Львові повідомила виконуюча обов'язки міністра охорони здоров'я України Уляна Супрун. За словами чиновниці, сироватка не зареєстрована в Україні, її не можна закуповувати легально, але її можна привезти як гуманітарку. Як повідомлялося раніше, в медичних закладах України відсутня сироватка від ботулізму.
На Закарпатті в січні-травні було найбільше в Україні зростання обороту роздрібної торгівлі. За даними Держстату, за ці місяці оборот роздрібної торгівлі порівняно з аналогічним періодом минулого року зріс на 7%. Серед регіонів найбільше зростання обороту роздрібної торгівлі в січні-травні порівняно з аналогічним періодом минулого року спостерігалося в Закарпатській області на 22%, Вінницькій на 14%, Одеській на 12%, Сумській на 10%, Львівській на 9% та в місті Київ на 9%. У Тячівському селі Нересниця проведуть капітальний ремонт дороги на вулиці Заводській. Роботи виконують за кошти державної субвенції. Всього з держбюджету на соціально-економічний розвиток Тячівщини та Рахівщини виділили 5 мільйонів гривень. Яма на ямі, а подекуди і півметрові вибоїни. Вулиця Заводська у селі Нересниця у жахливому стані. Тамтешні кажуть, щороку тут латаючи підсипають ями, та після кожної зими стан дорожнього полотна погіршується. Оп'ять погано. Ну, майже лісовози, бо такі машини не дуже, а такі мають тяжкі. Тому що ямка, а не сплошний асфальт. Був би сплошний асфальт, було б нормально все. І йшло як положено. Минулого року ремонтували. Кожний рік ремонтують, але якщо потрібно робити суцільне покриття, потім, а не ямковий ремонт. Ямковий ремонт він нічого не дає на жаль. 130 метрів проїжджої частини, майже 1400 метрів узбіч та понад 600 метрів кюветів. Проєктно-кошторисна документація на капремонт дороги загального значення на вулиці Заводській виготовлена ще у кінці 2015 року. Але за браком коштів у сільській скарбничці реалізувати його не вдалося. І лише цього року за сприяння народного депутата Василя Патьовки відновлювальні роботи таки розпочнуться. Василь Васильович посприяв йому утриманні коштів субвенції соціально-економічного розвитку, яка піде безпосередньо на рахунки з відповідних рад. Там іде співфінансування. Це нам допоміг Петьовко Василь Васильович, 900 тисяч по постанові Кабінету міністрів 11 травня, 312-р по постанова. Загальна вартість робіт 1 460 000. Ці кошти ми будемо додавати із свого сільського бюджету. Це за результатами виконання, перевиконання півріччя бюджету. 900 тисяч із субвенцій з державного бюджету на здійснення заходів соціально-економічного розвитку вже надійшли. На найближчій сесії сільської ради, а це початок липня, 560 тисяч гривень спрямують на дофінансування капремонту вулиці Заводської за рахунок перевиконання сільського бюджету за півроку. Далі оголосять тендер на проведення робіт, визначиться з підрядчиком і до кінця літа планують відновити цю ділянку. Стрілянина на Міжгірщині. Закарпатець, погрожуючи вбити знайомого, вистрілив у радіатор. До правоохоронців звернувся 47-річний приватний підприємець, який повідомив про те, що його знайомий хуліганить у кав'ярні. Як з'ясували правоохоронці, які прибули на місце події, нетверезий 39-річний житель села Сойми під час словесної перепалки з односельцем погрожував йому вбивством та вистрілив з пістолета. Куля влучила в радіатор опалення. Постраждалих немає. Зброю та 13 набоїв вилучили та направили на експертизу, яка визначить їх вид та походження. Триває слідство. Співробітники Служби безпеки України спільно з поліцією затримали закарпатців, які переправляли нелегалів через пункт пропуску Лужанка. Займались цим 4 чоловіки. Їх правоохоронці зупинили при спробі незаконно переправити через кордон жителя Івано-Франківщини, якому ухвалою суду обмежили право виїзду з території України до виплати ним кредитних зобов'язань. За свої послуги зловмисники отримали від чоловіка 2,5 тисячі євро. І ще одного учасника угрупування оперативники СБУ затримали за місцем проживання у Тернополі. Під час обшуку правоохоронці вилучили 15 закордонних паспортів громадян України, 13 тисяч доларів, 10 тисяч фунтів стерлінгів, 10 тисяч гривень та інші докази злочинної діяльності, зокрема записники з прізвищами та сумами. Хоч згідно з законодавством правова допомога для переселенців безкоштовна, та чи так це на практиці? Такі питання розглядали під час круглого столу в Ужгороді представники урядових та неурядових організацій. Тож, куди можуть звертатись вимушені переселенці зі Сходу України та Криму за юридичною допомогою, дивіться у наступному сюжеті.
Допомогти переселенцям вирішити юридичні питання – мета круглого столу, на якому зібрались представники різних громадських організацій та державних правових відомств краю, що тримають на контролі питання, пов'язані з вимушеними переселенцями українців зі Сходу та Криму. Тут ми будемо говорити про правові аспекти захисту ВПО в контексті інтеграції у місцеві громади. Бо зараз такий час, що у нас створюються територіальні громади, ми не знаємо, коли закінчиться АТО, ми не знаємо, як буде далі, і багато переселенців, особливо ті, які переїхали у Закарпатську область, виявили бажання тут залишитися. Значить, вони будуть місцевими жителями. Тому це також дуже важливо, цей аспект. Згідно із законодавством, правова допомога для переселенців безкоштовна. На Закарпатті її надають в Центрі безоплатної вторинної правової допомоги, а також у Бюро правової допомоги, що діють в кожному районі області. Сюди переселенці можуть звернутися за юридичною консультацією, а також отримати адвоката, який представлятиме їхні інтереси в судах. Хочу зазначити, що тільки в цьому році у нас із 700 доручень, які ми видали нашим адвокатам для представлення інтересів у цивільних справах, 5% було таких осіб, що потребували допомоги, як особи, що перебувають на нашій території, переселилися з Криму і Сходу України. Сьогодні на Закарпатті зареєстровано близько 4,5 тисяч внутрішньопереміщених осіб, які час від часу потребують юридичної допомоги. Діти народжуються, а потім дітки ростуть, їм потрібно отримувати паспорти. Зараз теж велика проблема, 14-літні, 16-літні, вони не мають і не можуть мати реєстрацію, це дуже з цим стикаємося. Іноді виникають проблеми з соціальними виплатами, з верифікацією, з ідентифікацією, тобто проблем досить багато. За результатами круглого столу присутні представники державних та громадських організацій в першу чергу обмінялись досвідом роботи, а також узгодили план дій, покликаний об'єднати зусилля задля покращення надання правової допомоги тим, хто цього потребує. Майстер-класи, висаджування квітів, дискусії, лекції. В Ужгороді вже третій день поспіль місцеві жителі разом з чиновниками обговорюють, як покращити життя в місті. Заходи проходять в рамках міжнародної платформи «Майстерня міста». Протягом тижня місцеві жителі вносять свої пропозиції щодо покращення життя в Ужгороді. На набережній в обласному центрі запрацювала майстерня міста. Сама платформа робиться для того, щоб підняти якнайширше коло питань проблематики міста Ужгорода з різними віковими категоріями. Тому, як ви бачите, заходи будуть і для маленьких дітей, і для старшого покоління. Мені дуже важливо поговорити з людьми наживо, без соціальних мереж, і почути їхню думку. Кожен охоче і може долучитися до семінарів, майстер-класів, обговорень або внести свої пропозиції, як покращити життя у місті. Матимуть нагоду жителі поговорити у неформальній обстановці із чиновниками. Коротенько було такий проведений аналіз самих просторів, які є в місті. Аналіз в тому моменті, що як вони працюють на сьогоднішній день, ну і пізніше вирішення питань, проблем, які у нас є. Ми знаємо, що і самі вулиці, то вже є громадський простір, площі, сквери, набережні. Питання освіти, доріг, архітектури. До активної участі запрошують і громадських активістів, які мають цікаві ідеї. Зокрема, пані Марина, член Ради Закарпатського товариства інвалідів, планує обговорити із містянами ідеї покращення умов для осіб із обмеженими фізичними можливостями. В першу чергу, ми можемо зробити Ужгород містом рівних можливостей. В чому полягає ця рівність? В тому, що незалежно від того, чи добре ви бачите, чи добре ви ходите, чи ви не чуєте, чи ще маєте якісь проблеми зі здоров'ям, ви можете безперешкодно дістатися до будь-якого об'єкту громадського користування. І так само ми говоримо про інклюзивні класи. Основна ідея платформи – залучення якнайширшого кола громади, влади до конструктивного діалогу та спільного напрацювання ініціатив. Міський голова каже, згодом спільні ідеї втілюватимуть в життя. Молодих людей, людей там похилого віку, інтелігенції, підприємців, творчих людей, щоб вони ці ідеї могли акумулювати і передати нам, для того, щоб ми спільно могли ці ідеї реалізувати в життя. Ну, а власне, запрацювала майстерня міста в Ужгороді вперше. Обласний центр став ще одним із учасників урбаністично-культурного міжнародного проєкту, що стартував в Україні ще 2012 року. Заходи відбуватимуться щодня до кінця тижня, і їх учасником може стати кожен.
Шенгенська віза виглядатиме по-новому. Рада ЄС прийняла регламент, який передбачає зміну дизайну шенгенської візи для короткострокових поїздок до Європи. Зазначається, що загальний дизайн візової наліпки змінять з метою збільшення безпеки і запобігання підробкам, йдеться у повідомленні Ради ЄС. Попередньо регламент підпише Рада ЄС і Європарламент на початку липня, а потім його опублікують в офіційному журналі. Міністерство оборони завершило призов офіцерів запасу. Про це повідомив міністр оборони Степан Полторак. За його словами, призвані офіцери пройдуть вишкіл в навчальних центрах, а потім у разі підписання контракту будуть направлені на службу в зону антитерористичної операції. Призиватися мали громадяни віком до 43 років, які мають відповідну підготовку у військових навчальних закладах, але не служили. ФМ-хвилі Закарпаття залучать до цивільного захисту. Нове обладнання для перехоплення сигналу радіостанції на ФМ-хвилі задля оповіщення населення в разі виникнення надзвичайних ситуацій закуплять цьогоріч на Закарпатті. Це дозволить швидко сповіщати про небезпеку широку аудиторію. Про це під час брифінгу повідомив начальник управління цивільного захисту Закарпатської ОДА Віктор Буришин. За його словами, засоби оповіщення населення здебільшого розташовані в містах. Донести сигнал про небезпеку в селах – проблема, яку вирішить встановлення новітньої апаратури. Уже традиційно студенти-першокурсники Мукачівського кооперативного торговельно-економічного коледжу відзначили День спорту в перший місяць літа. Вони провели спортивні змагання. Учасники заходу кажуть, у такий спосіб ще більше здружились та отримали лише позитивні емоції. Більше розкажуть мої колеги. Це традиція нашого коледжу, День здоров'я, День спорту. Кожен рік виїжджає наш коледж на природу, проводять різні змагання. Всі за здоровий спосіб життя. Тут розважаються. Відзначали його всі першокурсники разом із академнаставниками. Після шикування викладачі фізичного виховання ознайомили присутніх із переліком завдань, першим з яких було прикрашення альтанок. Наступне – розкладання наметів на швидкість. За виконання конкурсних завдань стежило журі. Розподіляємо між собою обов'язки. Хтось там, наприклад, накривали на стіл, хтось оформлював альтанку. В цілому було дуже цікаво. Ми працювали групою. Опісля студенти готували сніданок туриста. Картоплю так само чистили на швидкість. Також були завдання на координацію. Ну, останнє – це перетягування канату. Сьогодні переможених немає, тут всі переможці, тому що всі учасники, які тут були, вони дуже велику мали енергію. Найбільше подяка є вболівальникам, які підтримували духом, які давали цю енергію, цю наснагу учасникам. Заступник директора коледжу каже, проводять День спорту напередодні Дня молоді уже протягом 15 років. Це момент здруження колективу, це той момент, вони вже пройшли адаптаційний період, вони вчаться підтримувати один одного, вони вчаться жити в колективі, в команді, в дружній сім'ї, бо ми загалом хочемо таку ідею їм подати, що коледж – це родина, це сім'я. Студенти МКТЕК кажуть, командна підтримка в житті дуже важлива, і спортивні змагання цьому яскравий доказ. Її визнали однією з визначних пам'яток Закарпаття. Струківська церква, побудована у 1824 році, в Ясіня внесена до охоронного списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Зараз у храмі правлять службу по черзі дві парафії. Побували в унікальній святині та розкажуть більше її наші журналісти. Старовинна, майже 200-літня Струківська церква за своєю архітектурою визнана однією із найдосконаліших в Закарпатті. І саме тим є однією із 8 церков в Україні, які охороняються спадщиною ЮНЕСКО. Розташована на схилі гори Костирівка, Струківська церква побудована у гуцульському стилі. Вона зведена 1824 року повністю із дерева у формі грецького хреста і своєю архітектурою приваблює художників. Ви хочете трошечки зафіксувати? Колоритом своєю архітектурою. Подивіться, покажіть, будь ласка, церкву і ви зрозумієте. Всередині збережені автентичні речі в гуцульському стилі. Тут є дерев'яні хрести та ікони, рушники.
Досконала споруда Струківської церкви вражає і її відвідувачів. Досі діюча церква і водночас пам'ятка архітектури продовжує виконувати свою основну роль. В храмі почергово ведуть службу греко-католицька церква та православна громада. Врятували кошеня. Мукачеві вдалося визволити із залізного полону маленького бездомного котика. У спецоперації взяли участь чимало людей, у тому числі і мої колеги. Тож зворушливу історію порятунку побачите вже за мить. Бездомне маленьке кошеня кілька днів тому упало у цю двометрову трубу і вибратися самотужки звідти не могло. Уже протягом двох днів від цієї кількаметрової труби не можуть визволити малесеньке кошеня. Саме воно звідти вилізти не в змозі, а рятувальники поки безсилі. Пані Ольга дві ночі підряд не могла спати через плач кошеняти. Дві ночі. Крик був такий. Крик действительно о помощи. Это не просто котенок голодный, а именно крик о помощи. И сегодня утром я уже не смогла, потому что крик был уже последний. Думаю, что был последний. Я говорю, если он выжил, то это хорошо. Если не выжил, думала, собаки его разорвали. Но оказалось еще хуже. Он попал вот в эту злосчастную трубу. Жінка одразу викликала рятувальників. Ті, оглянувши місце події, запевнили – вихід тільки один – розрізати залізну трубу. Однак не усе так просто. Власниця саду спочатку довго не дозволяла це зробити, адже на трубі тримався її виноград. Через кілька годин сперечань рятувальники дійшли консенсусу із власницею саду. Вирішили повністю трубу не зрізати, а вирізати у ній отвір. Тепер залишилося тільки витягнути бідне кошеня зі злощасної труби. Трохи зусиль, і рятувальникам це таки вдається. О, Господи! Тягнути його, витягнути. Зараз клей. А ну дайте мені перчатку. Ну, бачите, ви не хотіли. Протягом кількох годин намагалися визволити маленьке бідне кошеня. І ось він, герой нашого сюжету, герой нашої історії. Окрім чергової групи ДПРЧ-17, на допомогу виїхали спеціалісти із Центру контролю за тваринами. Інспектор каже, такі історії трапляються часто. Головне – це людяність і бажання допомогти. Раз у місяць все приходиться когось діставати із колектора каналізаційного, якусь собачку, кішку і так далі. Рятувальники взагалі молодці, вони завжди відкликаються на всі такі випадки, постійно виїжджають, от вони не дивляться на то, тварина то чи людина, ну, чесно кажучи, вони працюють на 12 балів. Дякую рятувальникам і жінка, яка звернулася по допомогу до нашого каналу. Вона ж найбільше і боролася за життя котика. У каждого есть сердце, большое сердце. Мы искали любые средства для того, чтобы его освободить. Сейчас он уже освободился. И это действительно сделали люди с большими сердцами. Пані Ольга переконує, бездомного котика вона прихистить, відмиє та нагодує. Саме ця жінка дала тваринці друге життя. Закарпатки знову привезли найвищі нагороди з конкурсу «Міні світ краси України-2017», що вже протягом 12 років проходять у Чернівцях. Маленькі переможниці зустрілися з журналістами краю, тож їх враження почули і мої колеги. Вишукані, елегантні та напрочуд гарні. 8-річна Маріана Фейер та 9-річна Тетяна Леготай. Ці маленькі ужгородки отримали головні нагороди на всеукраїнському фестивалі-конкурсі «Міні світ краси України-2017». Це вже був 12-й конкурс-фестиваль, який збирає дівчат віком від 5 до 15 років з 20 приблизно регіонів України. Кожного дня там була або підготовка, ці тренування, або потім були розважальні заходи.
Учасниць конкурсу чекали три виходи – український костюм, вихід у фірмових сукнях, а також спортивний вихід – танцювальна постановка. Представляли учасниці конкурсу і домашнє завдання, в якому дівчатка мали продемонструвати свій край та відеоролик про себе. Учасників журі вразило виконання закарпатки Тетянки, яка взяла участь ще й у шоу талантів. Дівчинка заспівала серйозну українську пісню. Призерку, яка стала другою принцесою на всеукраїнському фестивалі, до глибини душі вразило відвідування учасницями у вільний час будинку-інтернат. Мені найбільше запам'яталося те, коли ми ходили в дитячий будинок, ми всі принесли дуже багато цікавих подарунків для дітей. Ми з ними гралися, це було дуже класно. Основну корону конкурсу та володаркою гран-прі на «Міні-світ краси України 2017» стала Маріанна Феєр. Дівчинка зізналась, перемогти хотіла. Однак це не найважливіше в житті. Найбільше мені запам'яталась церемонія нагородження. Я це не дуже відчуваю. Для мене корона – це не така ж особлива річ. Варто додати, всеукраїнський фестиваль-конкурс «Міні-світ краси України» проходить вже більше як 10 років. І приз гран-прі саме учасниці Закарпаття привозять вже не вперше. З чим їх і вітаємо. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в програмі «Час» ви побачите. Потребує ремонту аварійний міст. Безпечне літо, відпочивати з розумом. Успішна громада, децентралізація в дії. Таким побачили день сьогоднішній журналісти нашого телеканалу. В студії працювала Світлана Комлєва. Дякую за увагу і за те, що залишаєтесь з нашим телеканалом. Побачимось у наступних випусках.